Всім привіт! За вікном осінь. Пора, коли повітря пахне димом, мокрим листям і таємницею. Коли дні стають коротшими, а ночі довшими, і стається, що між світом живих і світом духів лишається лише тоненька завіса. Саме тоді приходить особлива ніч – Хеллоуін, Самайн, та Велесова ніч. Три культури, три традиції, але одна сутність – час, коли світ тіней дихає поруч із нами. І сьогодні я розповім про книги, у яких ця магія оживає, про історії, сповнені осіннього світла, стародавніх богів і людських страхів, які навчають нас не боятися темряви. Але спочатку трішки розповім про Хеллоуін, Самайн та Велесову ніч, що між ними схожого та відмінного. Велесова ніч – містична доба слов'ян. Серед осінніх туманів, коли листя вже вкриває землю, а вітер приносить прохолоду змін, настає час, який слов'яни називали Велесовим. Це ніч, коли Бог Велес, володар мудрості, магії, поезії та підземного світу, відчиняє ворота між світами. Велес у слов'янському пантеоні – одна з найтаємничіших постатей. Його називають покровителем душ померлих, хранителем предків, але водночас захисником худоби, мистецтва, знань і чарівників. Його протиставляли громовержцю Перуну. Якщо Перун – блискавка, небо і сила, то Велес – тінь, глибина, земля і пам'ять. Разом вони створювали рівновагу, день і ніч, життя і смерть, порядок і хаос. Велесова ніч припадала приблизно на кінець жовтня або початок листопада, у той час, коли природа завмирає, а сонце слабне, поступаючись місцем темряві. Наші пращури вірили. Саме тоді межа між явою, світом живих, і нав'ю, світом мертвих, стає тонкою, і духи предків можуть повернутися, щоб провідати рідних. Тому в цю ніч у слов'янських селах запалювали вогні на подвір'ях біля хат, у полі, щоб освітити душам дорогу додому. На стіл ставили миски з кашею, хлібом, медом, узваром, їжу, якою частували гостей з потойбіччя. Двері не зачиняли, бо душі приходили без стуку. Люди не боялися цієї ночі. Навпаки, зустрічали її з повагою, як час пам'яті, вдячності, очищення. Жінки приносили воду з річки, промовляючи заклинання на здоров'я. Чоловіки спалювали старі речі, щоб позбутися нещастя. Ворожки кидали у вогонь трави, запитуючи у Велеса поради. Це був не день страху, а день єднання, бо слов'яни знали, смерть не кінець, а лише інша дорога. Велес – той, хто веде крізь темряву, хто допомагає знайти шлях між минулим і майбутнім, між предками й нащадками. І сьогодні, коли вогні Геловіну мерехтять у темряві, в далеких глибинах нашої пам'яті, живе той самий вогонь, вогонь Велесової ночі, коли кожна свічка – це не просто світло, а пам'ять про тих, хто колись ішов поруч із нами. Самайн – кельтський пращур Геловіну. Тепер подих з іншої сторони Європи, з кельтських земель, де вітер гуляє серед кам'яних пагорбів. Там народився Самайн – стародавнє свято, з якого виріс сучасний Геловін. Для кельтів це була ніч переходу року. Час, коли закінчувалося літо і починалася темна половина року. Вони вірили, що в цю ніч межа між світом живих і світом мертвих зникає, а духи можуть блукати серед людей. Аби захиститися, кельти гасили вогню у своїх домівках і збиралися на пагорбах, де друїди розпалювали священні багаття. Від тих вогнів потім брали жар, щоб принести його додому, як знак нового року, нового світла. Люди одягали маски та шкури тварин, щоб духи не впізнали в них живих і не забрали їх до потойбіччя. Ці маски стали прообразами сучасних костюмів Геловіну.
Також приносили жертви, їжу, зерно, тварин, щоб умилостивити богів і духів, аби зима минула без голоду. У кельтських традиціях Самайн був не просто страшним святом. Це був час спілкування з предками, роздумів і очищення, момент, коли природа засинала, а люди готувалися до довгої темряви, зберігаючи надію на повернення весни. Самайн поступово змішався з Днем усіх святих, а згодом у народі це свято стали називати Геловін. Замість багать – гарбузи з вогнем у середині, замість жертв – солодощі для примар у костюмах. Та суть лишалася – Геловін і досі святкує ніч, коли світ стає тоншим, коли ми згадуємо тих, хто відійшов, і на мить відчуваємо, що кордон між життям і смертю – лише подих. Тому можемо сказати, що Самайн – це нинішній Геловін. Якщо коротко мовити про різницю між Велесовою ніччю та Геловіном Самайном, то головний бог, символ у слов'ян Велесової ночі – це Велес, володар підземного світу, мудрості і чарів, а у кельтів Самайну Геловін – боги смерті і врожаю, друїдські духи. Сама суть свята у слов'ян – вшанування предків, єдність поколінь. У кельтів Самайн Геловін – завершення року, перехід у темну половину. У Велесової ночі символ – це вогонь, хліб, вода, каша. У Геловіна Самайна – багаття, маски, гарбузи. Настрій Велесової ночі – це спокій, шана, вдячність, а Самайну Геловіну – таємниця, захист, гра зі страхом. Основна ідея Велесової ночі – смерть як пам'ять і продовження, а основна ідея Самайну і Геловіна – смерть як частина коловороту життя. З часом Самайн перетворився на Геловін, а Велесова ніч розчинилась у народних обрядах дідів, поминальних днів. Проте обидва свята живуть у нашій підсвідомості, у відчутті осінньої межі, у вогниках свічок на підвіконнях і у теплих спогадах про тих, кого вже немає поруч. І нашій підсвідомості не дасть забути про цей значний день література. Бо, звісно, якби не називалась ця ніч, але вона згадується не в одній книзі, і кожен автор хоч трішки, але згадує в своїх літературних розповідях про тонку завісу між світами живих та духів. І тепер перейдемо саме до таких книг. Рей Бредбері «Дерево Геловін». Це, мабуть, найпоетичніша історія про саме свято Геловіну. Група хлопчиків вирушає у чарівну подорож у ніч, коли все можливо, щоб врятувати свого друга. Вони мандрують у часі від стародавнього Єгипту до кельтських вогнищ Самайну і дізнаються, як люди здавна вшановували смерть і пам'ять предків. Бредбері показує, що Геловін – це не просто костюми і гарбузи, а молитва вогню серед темряви. Книга тепла, філософська, трохи сумна, ідеальна для осені. Ще одна книга від Рей Бредбері «Що страшне насувається». Ще одна осіння історія про двох хлопчиків і таємничий нічний карнавал. Він приходить у містечко саме напередодні Геловіну, приносячи спокуси і страхи. Це не просто жахи, це історія про дорослішання, про боротьбу світла і тіні всередині нас. Бредбері нагадує, справжня темрява живе не зовні, а в серці людини. Вашингтон Ірвінг. Легенди про сонну лощину. Класика, з якої виріс сам образ Геловіну. Тиха долина, осінній туман, вершник без голови, дух, що мандрує нічними дорогами у пошуках своєї голови. Ця історія має все – старовинну атмосферу, фольклор, легкий жах і трошки іронії. Ірвінг створив першу американську легенду, історію, що й досі оживає в кожному гарбузовому ліхтарику. Олесь Бердник підтримує лінію в кожному своєму творі ідею, дуже близьку за духом до Велесової ночі.
Це вже українська міфологічна філософія. Берник описує ніч, коли душа може перейти межу світів і зустріти самого Велеса, Бога підземного світу, мудрості та таємного знання. У його творах немає страху, є прозріння. Це історія про внутрішню ініціацію, про те, як у темряві знайти світло. Берник нагадує, у нас є власна Велесова ніч, коли пробуджується пам'ять роду. Кетрін Арден «Ведмідь і Соловей» та вся трилогія. Книги Арден – це слов'янська казка, ожила серед снігів і вогню свічок. Головна героїня Василіса бачить духів, яких інші вже забули, домовиків, русалок, берегинь. І сама вона стоїть між двома силами – християнським богом і старими богами лісу. Атмосфера цих книг як довга ніч із запахом диму, шепотом вітру і тінями, що оживають за вікнами. Це справжня слов'янська магія, ніжна і страшна водночас. Марія Матіус «Москалиця» – це вже не казка, а жива легенда про жінку, яка живе між світом і потойбіччям. Самітниця з гірського села бачить те, чого не бачать інші, відчуває присутність душ, пам'ятає голоси землі. У москалиці немає монстрів, але є справжня магія душі, яка знає, що смерть не кінець, це сучасна українська Велесова ніч, тиха, містична, сильна. Ніл Гейман «Книга кладовищ» – хлопчик, який виріс серед привидів. Його друзі, духи, його вчителі мертві, а його світ кладовище, повне історій і тіней. Це дивовижно, тепла, навіть лагідна книга про життя серед смерті. Гейман показує, що навіть у світі привидів є любов, родина і надія. І, мабуть, це найкраща книга для тих, хто любить Хеллоуін, але шукає в ньому сенс, а не лише костюми. Володимир Лис «Століття Якова». Це вже не містика, а осінній філософський сум. Старий чоловік переглядає своє життя, і минуле повертається до нього, ніби голоси предків, його сни, спогади, бачення – це теж своєрідна Велесова ніч, коли все прожите стає поруч, немов живе. Українські легенди про Велесову ніч. Наші предки вірили, у цю ніч душі померлих повертаються додому. На вікнах залишали свічки, на столі хліб і сіль, щоб духи роду знали, їх пам'ятають, тварини розмовляли людським голосом, а межа між світами ставала прозорою. Ця ніч не про страх, вона про пам'ять, і саме тому Велесова ніч – це український Геловін, старший, глибший, духовніший. Усі ці книги різні, але їх об'єднує одне – вони вчать не боятися темряви, бо темрява – це не завжди зло. Іноді це лише тиша, у якій можна почути предків. У цих книгах ми бачимо одну істину – світ мертвих недалекий від нас, він живе поруч, у пам'яті, у природі, у серці кожної осені. Література про ці ночі – це завжди більше, ніж історія. Це спроба почути голоси вітру, побачити у тіні світло і зрозуміти, що навіть у темряві є любов і життя. І Геловін, і Велесова ніч – це не просто свята чи казкові дні. Це переходи, коли душа згадує, хто вона є. Це дзеркало, у якому ми бачимо себе, такими, якими є насправді. І, можливо, саме тому ці історії завжди такі чарівні. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте. До нових зустрічей! З вами ваша сова.